вітаю вас. Рада вас чути. От насправді якраз обговорюємо ухвалене рішення Верховної Ради щодо продовження мораторію ще на рік на заборону продажу землі. Говоримо про те, що цього, в принципі, замало, так? Але чи виграли час ми, чи ні? У травні цього року ми зареєстрували законопроект про те, щоб встановити мораторій на 5 років. Але, на превеликий жаль, він не мав шансів пройти у парламенті. Тому в результаті титанічних, я вам так м'яко скажу, зусиль переговорних, які я докладав останні кілька днів, нам вдалося переконати лідерів інших фракцій і винести сьогодні на розгляд парламенту законопроект про продовження мораторію на один рік. Я вважаю це надзвичайно важливим питанням, тому що сьогодні не можна продавати землю, хто б що не говорив. Тому що, коли викидається величезний масив землі на ринок, це зразу збиває ціну. І сьогодні немає ціни на землю, а завтра вона взагалі нічого не буде коштувати. І тому, щоб, наприклад, взяти кредит у банку, навіть в заставу ту землю не візьмуть, оскільки вона не має жодної ціни. Крім того, хто має сьогодні можливості придбати землю? Олігархи і латифундисти. А українські фермери, українські селяни, у них немає коштів придбати землю. І вони залишаться батраками. Крім того, давайте подивимося випадки в історії, маса історії, коли приходили величезні транснаціональні корпорації, в яких завдання одне – посіяти технічні культури, ріпак, соняшник, зібрати і поїхали. Ніхто не дбає ні про тваринництво, ні про рослинництво, ні про соціальну сферу у селі. Тому що село – це люди, і людина має в селі працювати, а не один трактор, а селянів там немає, селян немає. Саме тому сьогодні, на вимогу фракції Радикальної партії, ми проголосували закон про мораторій, мій закон, куди ми долучили лідерів фракції. Ми вважаємо це надзвичайно важливе рішення. Це перше. Друге. Що робити далі? Як ми вважаємо, треба використати цей рік, поки діятиме мораторій, для того, щоб вирішити проблеми села? Якщо ви мене спитаєте, чи задовольняє, сьогодні мене ситуація в селі не задовольняє. Бо і я, і кожен з нас, хто їде в село, бачите, як у класика написано, село не наче погоріло, не наче люди подуріли. На панщину йдуть і дітей своїх ведуть. Тому для того, щоб вирішити проблему села, для того, щоб були люди в селі, треба радикально міняти державну політику щодо села. У першу чергу дешеві кредити сільгоспвиробникам. Тому ми наполягаємо, щоб в бюджеті наступного року селянам залишили спецрежим оподаткування ПДВ, який вони заробляють, щоб вони мали використовувати ці кошти на придбання паливно-мастильних матеріалів, на оновлення рухомого парку, на збиральну кампанію. А сьогодні уряд вилучає в них 20 мільярдів ПДВ, а потім розказують, що ми дамо вам 5 мільярдів через які державні програми. А потім за них ще й хабарі треба платити, бо ті державні програми фермер із села не отримає, а отримають знову ж таки величезні латифундисти. Наступне, що треба, унормувати господарювання на землі. Сьогодні мінімум 10 мільйонів гектарів перебувають у тіні. Вони обробляються, але з них не платять податки, вони не перебувають ніде на обліку. Тому ми вимагаємо від уряду провести інвентаризацію земель сільськогосподарського призначення для того, щоб легалізувати ці 10 мільйонів гектарів, щоб на відкритому прозорому аукціоні виставити їх на оренду, здати по найвищій ціні в оренду. От вам десятки мільярдів доларів доходу до державного бюджету, у першу чергу на кредитування сільськогосподарського виробництва. Тому що навіть сьогодні, коли фермер з горем пополам збирає врожай, він не може його нікуди продати. Або вивозять за кордон тільки зерно, замість того, щоб створювати кредитні програми, щоб ставити переробку в селі, щоб піднімати додану вартість, щоб створювати робочі місця. Окремо наша фракція наполягає на тому, що треба не землю продавати, а треба максимально запроваджувати державну програму розвитку тваринництва. Тому що коли є корова у приватному подвір'ї, коли є дворова корова в селі, це означає, що є робочі місця. Сьогодні в Україні менше 2 мільйонів корів. При Гітлеру було більше 4 мільйони корів, а сьогодні менше 2 мільйонів. І для того, щоб відновити поголів'я великої рогатої худоби, а це питання продовольчої безпеки країни, як складової національної безпеки країни. Для того, щоб відновити поголів'я великої рогатої худоби, треба мінімум 5, 7, 10 років. І підвалини цієї політики відродження тваринництва повинні закладатися сьогодні, зараз. Крім того, ще одна величезна проблема. У нас є ціла категорія обезземелених селян, які працюють у системі Академії аграрних наук. Академія аграрних наук має 400 тисяч гектарів, десятки тисяч людей
людей, які працюють в цій системі, не мають паю. Вони не мають можливості заробляти на ньому копійку. Тому ми зараз підготували з колегою Купрієнком, Галасюком, Лозовим, Вовком, іншими нашими колегами. Ми підготували законопроект про розпаювання земель сільськогосподарського призначення, які є в розпорядженні Академії аграрних наук, щоб роздати ці землі ветеранам праці, які працювали на цих підприємствах, і нині працюючим робітникам. Тому що ми маємо сьогодні парадоксальну ситуацію, коли село, де був колгосп, селяни мають землю, а рядом село, де був дослідне господарство Національної академії аграрних наук, селяни землі не мають. Оце ключові питання, які треба вирішувати. Ну і нарешті, останнє. Багато хто задає правильне питання. От селянин є власником землі, але не може її продати, хоче продати, а не може. І мене звинувачують у тому, що добиваючи заборони на продаж земель сільгосппризначення, я начебто обмежую права селянина на розпорядження своєю власністю. Ми поважаємо право приватної власності, тому ми пропонуємо, що якщо, наприклад, є селяни, які не мають спадкоємців, люди старшого віку, яким по 70, по 80 років, їм треба гроші на операції, чи, наприклад, вони хочуть хату собі купити, ми пропонуємо, щоб вони мали цю землю, можливість продати державі. Не комусь, а державі. Держава, щоб по ринковій ціні купила цю землю, і потім за аукціонах хай виставляють і здають в оренду. І тоді нормально, земля залишається в державній власності, в розпорядженні українського народу, і вона не переходить кудись. Я хочу, пропоную нашим глядачам, давайте дивитися стратегічно, давайте дивитися на 50, на 100 років уперед. Як будуть жити українці через 100 років, якщо сьогодні продати землю? Вони народяться і вже не будуть господарями на своїй землі. Крім того, за прогнозами Організації Об'єднаних Націй, до кінця століття на землі житиме 10 мільярдів людей. Ось наш потенціал годувати цих людей. Для цього треба розвивати нові агротехнології. Для цього треба піднімати вітчизняну галузь сільськогосподарського машинобудування. Коли в нас були величезні заводи у Харкові, Серп і Молот, Харківський тракторний завод, Херсонський комбайновий завод і маса-маса інших. У Білій Церкві Червона Зірка. Сьогодні їх немає. У нас їздять американські Джон Діри і білоруські комбайни. А українські машинобудівники не мають можливості працювати і годувати свої сім'ї. Тому, коли ми говоримо, що землю не можна продавати, ми говоримо з перспективою на тисячі років. Тому що так, як Арабським Еміратам Господь дав нафту, отак Україні Господь дав землю. Але нафта сьогодні є, завтра немає. А земля – це навічно. Це той товар, який не збільшується. Площа землі на планеті не збільшується, а навпаки скорочується. І тому земля ставатиме все дорожче і дорожче. І українська земля – це не просто золота земля, а це платинова земля. І я стверджую, що влада навмисно проводить політику зубожіння селян, щоб вони задарма віддали землю. І після цього ви побачите, що буде. Ті, хто буде власниками землі, зароблятимуть мільярди, десятки мільярдів, тому що людина кожний день хоче їсти. А українські селяни ходитимуть батраками. Пане Олеже, я вам дякую. Олег Валерійович Ляшко, лідер радикальної фракції, лідер радикальної партії, був з нами на зв'язку. Завжди рада вас чути, тому що не встигаю поставити запитання. Ви працюєте на випередження, на всі уточнюючі. Дякую вам. Повертаємося до